За словами мешканців кварталу, колись на цьому подвір'ї був дитячий майданчик, і залізні дробинки, і гойдалки, те, що захоплювало дітей. Згодом усе покрали, але дітлахам було де гратись. На пустому майданчику вони кидали м'яча, бавились один з одним, а взимку навіть грали в хокей. Зараз останню вільну територію зайняв новий гараж, але це не одна біда подвір'я. Окрім гаражей, тут чимало сміття. Мешканці будинків зазначили, що контейнери, хоч і нерегулярно, але вивозять. А тим сміття, що навколо ніхто не займається. Дорослим не один раз доводилось навіть проганяти дітей з цього місця, адже малюків так і тягне у той бік. Що буде далі? Таке питання турбує людей. У власників гаражів є документи, підписані у місьвіконкомі. Сміття його багато у всьому місті, тому ніде вчасно не вивозиться. У всіх на все є відмовки, але через власну вигоду вони чомусь забули про дітей. Лариса Литвин Ігор Мухин. новини ТРК Луч.